Турнір із настільного тенісу у рамках обласної спартакіади серед закладів вищої освіти стартував у Сумах. Змагання приймає Сумський медичний коледж. Більше знає Олександр Качанов. Розпочалися змагання за програмою 26-ї обласної спартакіади серед закладів вищої освіти 1-2 рівня акредитації. Приїхали 7 команд, 4 сумські команди – це Машколедж Сунду, коледж СНАУ, Сумський медичний коледж, господарі змагань, а також СКХП. Також є дві команди з Путивля – це Петколедж та Путивльський коледж СНАУ, і одна команда Петколеджу з Лебедина. Звичайно, за перше місце. І ми довго тренувалися і будемо перемагати. Будемо боротися перш за все за якесь призове місце, хоча б. І наше завдання – виграти. Звичайно, мета наша – перемогти, якесь хоча б місце взяти. На друге, третє. Після першого ігрового дня по 6 очок після 3 ігор мають команди машинобудівного коледжу Сумського державного університету та Сумського медичного коледжу. По 6 очок у 4 іграх здобули дівчата з команди Сумського та Путивського коледжів Сумського національного аграрного університету. Команда Лебединського педагогічного коледжу у 4 іграх здобула 5 очок. 4 очки у 3 матчах набрали тенісистки Путивського педагогічного коледжу. 3 поразки у 3 іграх і 3 очки у команди Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету технологій. Переможці та призери турніру з настільного тенісу 26-ї універсіади визначаться завтра. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.